Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Я обіцяв вас інформувати про те, як проходить у нас робочий день. І є така рубрика «Булаточка Львів». І саме сьогодні хочу показати, ми на нашому виробництві завантажили першу партію навісного обладнання. Саме це навісне обладнання ми почали вже виробляти саме в червні. Воно зроблено під час військових дій. Але ми працюємо. Працюємо на благо України, працюємо на благо майбутнього і бажаємо забезпечити наших підписників ось такими якісними виробами від нашого партнера компанія Громарка. З'являться зараз дискові загортачі системи Modern 73019 артикул і отакі ланцюгові ходозменшувачі під активну фрезу до мотоблока Моторсіч. Ну, шановні, мені приємно, що ви слідкуєте за нашим каналом, а я хочу вас інформувати, як все зараз проходить в місті Харків. Все буде Україна, крокуємо до перемоги.